Молитва за втіху у життєвих випробуваннях і негараздах. Дорогий Господи Ісусе, мені важко знаходити втіху під час життєвих випробувань і негараздів. Надто тоді, коли я бачу, як безтурботно насолоджуються життям інші люди довкола мене. В такі часи мені буває нелегко не нарікати на свою долю і з вдячністю приймати чиюсь допомогу. Ти знаєш, Господи, усі потаємні думки, усі почуття мого серця. Ти бачиш мій душевний біль, глибину мого розпачу. Благаю Тебе, Господи, нагадуй мені повсякчас про те, що Ти завжди є моїм надійним прихистком, скелею мого спасіння, дорогою, правдою і життям. Нагадуй мені про те, що Ти вже зробив у моєму житті. Нагадуй про всі благословіння, які я маю у Тобі і завдяки Тобі. І утримуй мене у живій, міцній спасенній вірі, у Твоєму досконалому спокою і мирі, і в покладанні на Тебе нині і повсякчас. Амінь.